дзвінок Трампа і вітання від Кадирова. Як світ реагує на вибір України? Кривавий Великдень на Шрі-Ланці. Новий вибух. Майже 300 загиблих. Паралізований рух. Понад 1000 затриманих. Кліматичний бунт у Лондоні не вщухає. В ефірі новини. Говоримо про події, якими почався новий тиждень. Я Ольга Бондарчук. Добрий вечір. Майже 100% протоколів опрацювала ЦВК на цю годину. І картина залишається незмінною. З великим відривом у другому турі виборів президента перемагає Володимир Зеленський. Останні цифри готовий нам назвати Даніїл Снісер. Він зранку чергує у Центрвиборчкомі і зараз з нами на прямому зв'язку. Даніїле, прошу, ти в ефірі. Говори. Олю, вітаю. Ну, Центральна виборча комісія продовжила після перерви приймати та обробляти протоколи із мокрими печатками. На цю годину прийнято вже 10 таких протоколів. Більшість з них з міста Києва, а також з Черкаської та Полтавської областей. Крім того, Центр виборчком майже завершив підрахунок результатів за електронними протоколами. На цю хвилину оброблено вже 99,75% цих електронних протоколів. І за цими результатами перемогу у більшості областей здобув Володимир Зеленський, крім Львівської області, там перемогу перемагає Петро Порошенко. Крім того, діючий президент переміг за результатами єдиного закордонного виборчого округу і загалом має результат 24,46% і у Володимира Зеленського 72,73%. Протягом 10 днів Центральна виборча комісія має оголосити офіційні результати, і вже після цього народні депутати у Верховній Раді мають визначити дату інавгурації нового президента. Це вся інформація, Олю. Дякую тобі, Даніїла. Це були останні новини з Центрвиборчкому від Даніїла Снісера. Особливість другого туру виборів – порівняно невелика кількість порушень, звітують спостерігачі у регіонах. Як там відбувалося голосування – дивіться в нашому матеріалі. В Ужгороді з підрахунком голосів та прийманням протоколів окружні комісії впоралися ще до ранку. Трошки легше, бо лише два кандидата було в другому турі, так як передбачає цього закон. Тому дільничним комісіям було легше їх рахувати. З Богом, перший на комп'ютер, серверну, зачитую. Протокол дільничної виборчої комісії спеціальної, номер 260-948. В Івано-Франківську протоколи опрацювали ближче до 11-ї години. До ОВК члени дільничих комісій почали з'їжджатися о 10-й вечора. Допоки одні здають, інші терпляче очікують своєї черги. Душно, важко. Це повинно бути скоресенько зроблено, а не мучити скільки людей. В ОВК виправдовуються, поспішають, як можуть. На одну дільницю витрачають не більше 2-3 хвилин. Проте майже кожен п'ятий документ повертали на доопрацювання. На Буковині зафіксували рекордно низьку явку виборців. Із понад 900 тисяч населення на дільниці прийшла трохи більш ніж половина. Поліція істотних порушень не зафіксувала. Нами складено 4 адміністративних протоколи. Зокрема, 2 за розповсюдження агітації без вихідних даних. Один протокол за висвітлення в мережі інтернет результатів волевиявлення в день голосування. На Дніпропетровщині підрахунок голосів завершили о 14-й годині. В окружних виборчих комісіях визнають, ніч видалася тяжкою. Були в нас уточнення, невеликих помилок не було. Були описки, були помилки граматичного характеру. І, в принципі, я вважаю, що ми закінчили гарно. Зараз ми доформуємо протокол і будемо чекати результати, чи є до нас зауваження, чи ні. Зауваження до роботи дільничих комісій є в комітету виборців. Там заявили, що перш ніж здавати протоколи окружній комісії, члени ДВК надавали документи представникам від кандидатів. Це пряме порушення закону. Не представники громадянської мережі опори, наші спостерігачі, не мають права звертатися зі скаргами до суду або до інших, в даному випадку, окружних або навіть центральної виборчої комісії, це мали право робити довірені особи кандидатів. На Одещині в Обідіопольському районі біля виборчої дільниці поліція оштрафувала водія автівки за незаконну агітацію. У Біляївському районі члени виборчкому почали заповнювати протокол підрахунку голосів до завершення голосування. А в селі Олександрівка на спецдільниці в психіатричній лікарні пацієнти, виходячи з кабінок, нібито звітували медсестрі, навпроти кого поставили позначку. У комітеті виборців наполягають, за цим фактом має бути відкрито кримінальне провадження. Чи це була їх якась особиста така, досить дивна, але особиста ініціатива розповідати, за кого вони голосували, і ніхто їх не схиляв.
В усіх окружкомах зазначають, ці дрібні порушення на результат волевиявлення не вплинуть. Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, новини, телеканал «Інтер». Другий тур виборів президента України був добре організований, а зафіксовані незначні порушення не вплинули на його результати. Представники ОБСЄ, ПАРЄ і Європарламенту переконані, президентські вибори в Україні були демократичними. А от у передвиборчій кампанії під час обох турів бракувало справжнього обговорення важливих для суспільства питань, як от подолання бідності та корупції. Вчорашнє голосування – це перш за все перемога українського народу. Вибори пройшли в мирній атмосфері, проклавши шлях до демократичної передачі влади. Мені шкода, що багато українців справді не змогли проголосувати, тому що Росія незаконно анексувала Крим, а на сході України триває агресія. Водночас можу говорити, що Європейський парламент підтримає нового президента у продовженні та зміцненні реформаторських зусиль. Новообраного президента України вже привітали закордонні лідери. Хто саме, чого побажали, як перемогу Володимира Зеленського сприйняла іноземна преса? Дивіться далі. Вітання з європейських столиць почали надходити ще напередодні, одразу після оголошення даних екзит-полів. Одним із перших Володимиру Зеленському зателефонували президенти Польщі та Франції Анджей Дуда і Еммануель Макрон. А от генсек НАТО і президент Європейської ради для поздоровлення обрали соціальну мережу Twitter. У своїх повідомленнях Єнс Столтенберг і Дональд Туск пообіцяли і далі підтримувати Україну і шлях до НАТО і Євросоюзу. Офіційний Берлін з привітаннями не квапився. Німці в цьому питанні консервативні. І зазвичай чекають офіційного оголошення результатів підрахунку голосів. Втім, вітання від Ангели Меркель з'явилося сьогодні в першій половині дня на її офіційній інтернет-сторінці. Канцлер Німеччини пообіцяла й надалі допомагати Україні на шляху реформ і в боротьбі за територіальну цілісність. І запросила Володимира Зеленського відвідати Берлін. У Твіттері майбутнього президента привітали лідер Литви Даля Грибаускайте та британський прем'єр Тереза Мей. А міністр закордонних справ Сполученого Королівства Джеремі Гант написав, що тепер Володимир Зеленський і справді буде слугою народу. Результати президентських перегонів коментують і європейські ЗМІ. Набір тез приблизно однаковий. Наймолодший майбутній президент України, який переміг з найвищим результатом, не маючи при цьому жодного політичного досвіду. Таку перемогу видання називають сенсацією і припускають, що більшість українців голосувала не так за кандидата, як проти політичної системи. Європейські ЗМІ наголошують, вибори відбулися чесно і вільно, а це перемога демократії. Білий дім близько 11-ї години ночі за місцевим часом, це сьогоднішня 6-та ранку за Києвом, повідомив про телефонний дзвінок Дональда Трампа Володимиру Зеленському. Повідомляється, що президент США привітав із перемогою, сказавши, що ці вибори були важливою подією в історії України і пройшли мирно і демократично. Прес-служба Білого Дому також додає, що Трамп висловив підтримку суверенітету і територіальній цілісності України у її міжнародно визнаних кордонах. І ще один важливий меседж. Дональд Трамп сказав, що готовий працювати із обраним президентом Зеленським у проведенні в Україні реформ і викорінені корупції. Американська преса в сьогоднішніх публікаціях здебільшого шукає причини поразки Петра Порошенка і перемоги Володимира Зеленського. Ось приміром, що пише «Нью-Йорк Таймс». Після 5 років виснажливої війни з російськими ставленниками на сході України виборці, схоже, дали сигнал, що їх більше бентежить внутрішня загроза корупції та бідності, ігноруючи попередження пана Порошенка, що, мовляв, голосувати за коміка не смішно і може призвести до болючих наслідків. Авторитетна The Washington Post цікавиться, як новий президент планує вести переговори з Кремлем. Зеленський заявив, що підтримуватиме прозахідний курс України і пообіцяв, що не віддасть жодних територій в переговорах з Путіним. Але він демонструє більшу гнучкість, ніж Порошенко в потенційних перемовинах про війну на сході України, викликаючи і оптимізм, і побоювання, що Кремль може його переграти. А Financial Times полемізує, як прихід Зеленського позначиться на економіці і чи зважиться він на дострокові вибори в Раду. Важливе питання, чи вимагатиме Зеленський проведення нових виборів, адже парламентські призначені на жовтень. Але місцеві ЗМІ та деякі інвестори припускають, що новоспечений президент розпустить парламент, щоб вигідно скористатися поточним позитивним моментом. Але це малоймовірно з часових і практичних міркувань. Отже, схоже, що українська тема і українські вибори ще довго будуть на шпальтах американських і європейських газет. З Вашингтона та Берліна Дмитро Онопченко і Тетяна Логунова, американське та німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Між тим, Верховна Рада вже у четвер може розглянути мовний закон і закон про імпічмент президента. Про це повідомив спікер Андрій Парубій і додав, що в парламенті вже зареєстровано близько 5 законопроєктів щодо процедури висловлення недовіри президенту. Сьогодні на Погоджувальній Раді представники фракції визнали результати виборів і вказали на рішення, які насамперед має ухвалити новий глава держави. Я звертаюся до новообраного президента Зеленського одразу після інаугурації своїм першим указом скасувати рішення уряду про підвищення вартості газу, яка сьогодні не ринкова вартість, і скасувати рішення уряду про підвищення тарифів. Президент має право переглянути меморандум з Міжнародним валютним фондом, президент має право скасувати рішення уряду про підвищення цін на газ. На сході країни окупанти різко збільшили кількість обстрілів українських позицій. Від опівночі у штабі зафіксували вже 9 випадків порушення бойовиками режиму тиші. Один армієць загинув і ще одного військового поранено. Російські найманці вели вогонь з мінометів і всіх видів стрілецької зброї. Активізувалися ворожі снайпери. Противник атакував захисників Новоолександрівки, Катеринівки, Попасної, Золотого 4 і Павлополя. Як тримають оборону наші бійці на позиціях під Авдіївкою, в матеріалі Ірини Баглай. Тут розриви мін лунають зрідка, але це не означає, що на цій ділянці безпечніше. Позиції противника розташовані майже впритул. Ось найближча в 50 метрах, тому бойовики проти піхотинців застосовують лише піхотне озброєння. Така тактика ведення бою противника пов'язана зовсім не з мінськими домовленостями та обмеженням калібру. Можуть і себе задіть, свої позиції. Бойовики відкрито атакувати піхотинців бояться, тож обирають повзучу атаку, не виходячи з окопу. Ночі вони стріляють, хоч і перемір'я, намагаються укріпитися. Днем не даємо їм атаку робити, щоб двигатися можна було по ньому. І ближче робить. Ну, намагаються робити, ми не даємо. Проти укріплень наших оборонців у хід йдуть саморобки. Заряд ручного гранатомета змінюють на міну, прикручуючи її через саморобний перехідник. Так можна завдати значно більше руйнувань. Спочатку стрілкове, ну і під прикриттям стрілкового вилазить уже гранатометчик. Міномети та автоматичні гранатомети бойовики ховають за капітальними спорудами. Найбільше вогневих точок зосереджено ось за цим мостом на Ясинувацькій трасі. Звідти в оптику на бійців полює і снайпер. Тож вдень потрібно бути особливо напоготові. Снайпер – це саме перший очі. Працює днем, стріляє чітко. Він стріляє з пулемета, а він працює під пулемет. Тобто пулемет приглушає, і він там чуть далі або ближче становиться і стріляє. Перевірені боями, вишколені війною, бійці 20-го мотопіхотного батальйону, попри атаки ворога, святкують 5-й рік від дня створення. Особовий склад мотопіхотного батальйону з нагоди святкування 5-ї річниці створення батальйону вишколений. Командир батальйону полковник Кримарєв. Слава Україні! Героям слава! Україна! Волонтери! У 2014 році кістяком таких підрозділів стали добровольці, для яких не треба було шукати мотивації. Саме ці батальйони були створені на базі добровольчого руху. Коли правоохоронна система вся була паралізована, саме батальйони територіальної оборони виконали завдання по прикриттю ділянок державного кадрону і потім стали основою для формування нових військових частин. 20-й мотопіхотний батальйон у бригаді вважається найкращим. За мужність бійці вже отримали нагороди, та головні, впевнений командир, ще попереду. Крайні нагороди ми отримуємо в Криму, в Севастополі або в Сімферополі. Збройні сили мають таку потужну силу, що ми спроможні виконати це завдання. Ірина Баглай, Богдан Савруцький, Віталій Юденко із Донецької області. Новини, телеканал «Інтер». Теракти на Шрі-Ланці, які приголомшили весь світ, забрали життя 290 людей. Сьогодні в Коломбо прогримів ще один, уже 9-й вибух, і знову біля церкви. Хто стоїть за найкривавішим днем в історії острівної країни і чому серія атак була спланована на католицький Великдень, розкаже Ольга Жидецька. Новий вибух сколихнув столицю Шрі-Ланки – Коломбо. Поряд із церквою, де напередодні стався теракт, у повітря злетів автофургон. Сапери намагалися знешкодити закладену в нього бомбу. Окрім того, на автобусній зупинці правоохоронці знайшли 87 вибухонебезпечних детонаторів. Фахівці продовжують обшуки та обстежують місця жахливої великодньої трагедії.
Зранку перед міськими лікарнями натовп занепокоєних людей. Серед заплаканих відвідувачів десятки тих, хто досі не знає про долю своїх рідних. Розповіді дуже схожі. Лихої години напередодні вони пішли на великодню службу. Моя колега пішла до церкви напередодні. Ми телефонували їй, дізнавшись про вибухи, але ніхто не відповів. Ми досі не знаємо, що з нею. Тому зранку одразу прийшли сюди. Лікарні і морги столиці та ще двох міст, де сталися атаки, переповнені. Цілу ніч дані про жертв оновлювалися чи не щогодини. Ми не знали, що трапилося. Він не відповідав на дзвінки після полудня. Уже згодом поліція повідомила, що він загинув. Уже підтвердили загибель понад 30 іноземців. Це громадяни США, Великої Британії, Португалії, Туреччини та Китаю. Теракт забрав життя 3 дітей найзаможнішого датського бізнесмена, власника бренду Marks & Spencer Андерса Холха Повусена. Його родина саме подорожувала островом. Українців серед жертв та постраждалих немає. Тим часом влада країн доповідає про тотальну зачистку причетних до нападів. За повідомленнями місцевих ЗМІ, відповідальність за скоєне взяло на себе ісламістське угруповання Джамаат ат-Таухід аль-Ватанія. Відомо, що це релігійні екстремісти. В уряді заспокоюють, бойовики та їхні спільники під вартою. Сили безпеки та поліція вжили необхідних заходів для забезпечення миру, закону та порядку. Тож людям не варто боятися і можна повертатися до повсякденної роботи. Влада обіцяє виплатити рідним по 1 мільйон рупій компенсації, відновити пошкоджені храми та готелі. Відзавтра для боротьби з терористами в країні запроваджують надзвичайний стан. Цього ж дня оголосять жалобу за жертвами наймасштабнішого в історії держави теракту. Ольга Жидецька, новини, телеканал «Інтер». Понад 40 людей постраждали під час зіткнень між поліцією та протестувальниками у Панкіській ущелині на півночі Грузії. Близько 300 жителів зібралися на акцію проти зведення на річці Алазані малих електростанцій. Демонстранти ж бурляли в силовиків палиці та каміння, підпалили екскаватор, що належить компанії-забудовнику. У відповідь правоохоронці застосували сльозогінний газ і гумові кулі. Після переговорів з протестувальниками міністр внутрішніх справ Грузії відкликав спецпризначенців і заявив, що будівництво ГЕС розпочнуть лише після згоди 90% населення. Близько 1000 арештів за тиждень. У Лондоні триває кліматична акція протесту. Але поліція почала діяти жорсткіше. Яка зараз ситуація в британській столиці, розповість Світлана Чернецька. Одного за одним активістів виносять до поліцейських автівок. Цілодобово правоохоронці тільки те й роблять, що арештовують людей. На допомогу лондонським колегам приспіли й офіцери із сусідніх міст. Загалом понад 9 тисяч правоохоронців працюють на кліматичних протестах. Ми плануємо і далі арештовувати людей, розбирати вуличні меблі, виносити пожитки, які блокують дорогу. У мене один заклик до активістів. Будь ласка, йдіть на площу Мармурової арки, де ви можете законно протестувати. Припиніть нелегальні мітинги в інших місцях. За останні дні поліцейські зачистили основні осередки протесту. Із мосту Ватерлу вивезли намети з імпровізованою кухнею, розібрали майданчик для скейтбордингу. Дорога знову відкрита для руху транспорту. Так само розблокували центр головної шопінг-вулиці столиці Оксфорд-стріт. Для нас важливо протестувати одразу в кількох точках Лондона. У такий спосіб ми хочемо змусити уряд дослухатися до нас і почати дії проти кліматичних змін. У минулому ми пробували стояти з мирними протестами у віддалених місцях, та це просто-напросто не працює. Наразі центр протесту перемістився до площі Мармурової арки. Тут активістів не чіпатимуть, це єдине дозволене місце для мітингів. Спеціально на лондонський протест зі Швеції приїхала чи не найбільша знаменитість у світі кліматичних протестів. Це 16-літня Грета Танберг зі Швеції. Дівчина стала першою, хто почав пропускати шкільні заняття на знак кліматичного протесту. Тепер її приклад наслідують школярі по всьому світу. Людство зараз стоїть на перехресті. Ми мусимо обрати свій шлях, яким ми бачимо майбутнє для всіх видів на землі. Ми зібралися тут сьогодні, бо вибрали шлях, яким хочемо йти, і ми чекаємо, щоб інші вчинили так само. Сьогодні кліматичні активісти думають над подальшою стратегією. Зупиняти протест не планують, адже наразі не виконана жодна з їхніх вимог. Насамперед, вони вимагають, щоб влада визнала масштаби кліматичної катастрофи, а також чекають першого кроку – зменшення викидів двоокису вуглецю до нуля. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, новини, британське бюро телеканалу «Інтер».
Сьогодні світ відзначає День землі. Активісти прагнуть привернути увагу до проблем екології і закликають дбати про природу. Вважається, що сьогодні кожен має зробити для землі щось корисне. Наприклад, прибрати засмічену ділянку чи посадити дерево. А світова спільнота цього дня підтверджує свої зобов'язання берегти планету, закріплені на конференції ООН з довкілля та розвитку в Ріо-де-Жанейро. На Буковині розквітла справжня долина тюльпанів. Місцевий житель вирішив здивувати туристів розмаїттям цих квітів і висадив майже півсотні сортів, та ще й у вигляді карти України. У барвистій міні-Голландії побували і наші журналісти. Його робочий день починається щойно на вулиці, сходить сонце і закінчується пізно ввечері. Буковинець Олександр Стретійчук ось уже 16-й рік поспіль висаджує справжню долину тюльпанів. 2,5 мільйони цибулин красуються на гектарі поля. Якщо брати по території, то по території, ще раз так, як в минулому році, набагато густіше, на квадратний метр висаджено. Вирішили спробувати пораду використати голландську. Лимонні, рожеві, строкаті та карликові господар пишається, має унікальні сорти квітів. Аби вразити відвідувачів, цьогоріч тюльпани висадили у формі карти України. Центральні області буяють червоним квітом, Кіровоградщина зацвіла однією із перших. А ось починає квітнути Харківщина. Тут сорт тюльпанів чи не найдорожчий. Це сорт називається Кембридж, це один із дорогих сортів, які закуповуються в Голландії. Легко з ним працювати, він майже не хворіє, оцей сорт. Ну, такі були всі сорта. Ідея створити долину тюльпанів у Олександра та його дружини з'явилася після відвідин Нідерландів. Подружжя так захопилося кольоровими квітниками, що вирішило створити міні-копію на Буковині. Туристи в захваті. Хотіло б бачити карту України, коли вона все розцвіте. Не лише так, а хотіли, щоб Україна розцвіла. Знаєте, по-справжньому, не лише, як кажуть тут, квітками. Семикласниці Аліна та Настя з класом приїхали на екскурсію з Франківщини. Дівчата ніяк не натішаться. Тепер мають чим похизуватися в соцмережах. Тюльпани супер, я би ще хотіла сюди приїхати. Дуже гарні враження, супер, зашкалює. І скоро будемо постити все в інстаграмі. Через холодну весну тюльпани лише починають розквітати. І дуже гарно, якщо у нас будуть цвісти поля замість якихось ріпаків чи там сої, правильно? Чим ми гірше від Голландії? І в майбутньому, як мій дідусь казав, що будуть їхати ще європейці до нас на роботу. Ті самі ж голландці. Квітникарі кажуть, тюльпани милуватимуть око ще щонайменше тиждень. Тож подивитися на барвисту красу можуть усі охочі. Ольга Паламарюк, Ігор Ріга, новини телеканал Інтер, Чернівецька область. А в Німеччині традиційною розвагою відзначили Великдень. В екологічному парку Шорфхайде, неподалік Берліна, дітлахи шукали золоті яйця. За легендою, їх тут щороку ховає пасхальний заєць. Ті відвідувачі, якому вдалося знайти великодні гостинці, отримали подарунки – солодощі, іграшки чи квитки на концерти. Задоволені і маленькі, і дорослі. Ми щороку приходимо сюди шукати яйця та солодощі, бо тут дуже красиво та від нашого дому недалеко. Тут завжди прекрасна атмосфера, це чудова нагода для дітей виплеснути емоції. Бийте принтер і зберігайте спокій. У столиці Йорданії надміру дратівливим людям пропонують зігнати злість на побутовій техніці. Чи дієвий такий антистрес-метод? Дивіться далі. Троє в масках із кийками в руках добивають телевізор. Жорстока на вигляд сцена. Але ліпше в нападі гніву познущатися зі спрацьованого телевізора, ніж із ближнього свого. Такого концепту дотримуються засновники кімнати гніву із сокирами, що працює в Аммані. Сюди можна просто прийти, щось розбити і піти геть. Люди йдуть до нас за новим досвідом. Можна принести свої речі. Звісно, вся техніка несправна. Ми не б'ємо нічого цінного. Але відчуття справжні. Це радість від того, що ти виплескуєш негатив. І жодних докорів сумління, як це буває, коли ми часом розбиваємо щось удома. Кімнату облаштували в підвалі. Клієнтам видають захисні костюми та шоломи. У хід ідуть старі телевізори, принтери, комп'ютери. Антистрес розваги враховують найвишуканіші смаки клієнтів. Комусь достатньо побити тарілки, іншим видають сокири чи молотки для габаритних предметів. Я хотіла спробувати для себе щось нове. Спершу ця ідея здалася мені дивною, але я вирішила прийти, щоб самі довідатися, чому.
чому довкола стільки галасу. Коли спробувала, переконалася, як це класно, ніби додатковий приплив енергії. Усе погано, що ти носиш у собі, тут можна відпустити з чистим сумлінням. Для посилення терапевтичного ефекту на об'єкті можна написати ім'я того, хто тобі дошкулив найбільше. Найчастіше техніку називають іменами начальників чи колишніх коханих. Працює в закладі і сімейна терапія. Можна приходити парами в окремі кімнати, розділені прозорою стіною, і жбурляти скенками одне в одного. Ми щодня нагромаджуємо в собі негатив від роботи чи через конфлікти з рідними. Зазвичай ми не зважаємо на нього, але він щодня росте всередині нас. Після перших відвідин я відчув, що виходжу абсолютно щасливим. Перші кімнати гніву з'явилися в Японії 2008 року. Потроху мода на ці антистрес-розваги захоплює чи не весь світ. Для клієнтів облаштовують вітальні чи кухні з усім начинням. Дати волю почуттям у цій кімнаті в Амані коштує $17. Заклад працює близько місяця і щодня допомагає звільнитися від негативу десяткові клієнтів. Оксана Гашева, Ірина Іванова, новини, телеканал Інтер. І на цю годину у нас все. Я дякую за увагу і прощаюся до завтра. Спокійного вам вечора.